Благодійний концерт зі збору коштів на амуніцію музикантам, які на передовій, відбувається в Тернополі. Так, тернопільський гурт «Лос Колорадос» відзначає 15-річчя з дня створення команди, розповів гітарист гурту Ростислав Фук. Ми збираємо кошти для благодійного фонду «Musicians Defend Ukraine», який започаткував наш колишній учасник, барабанщик Лесик Драчук. Цей фонд спрямований для того, щоб збирати гроші для музикантів, які зараз воюють на передовій. Вокаліст гурту Руслан Приступа каже, за 15 років існування команда випустила 2 альбоми. Після повномасштабного вторгнення російських військ на територію України виступають вперше. Сьогодні запланували зіграти 20 пісень. Зараз, скажімо так, не музичний період у нас в Україні настав. Хочеться згадати, бо ти тут живеш тим, згадати хочеться, щоб з цього ще якась була користь. Я знаю, що збирають гроші на військових, хочу послухати музику і допомогти хлопцям ЗСУ. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.